Вітаю! Мене звати Кучеренко Вадим, мені 25 років, я професійний актор. Проживаю в місті Одеса. Встиг відзнятися у головній ролі повнометражного художнього фільму «Я граю», дата виходу якого запланована на 2027 рік. Також 3,5 роки працював у міжнародному ютуб-проєкті, більш дитячому форматі та серіальному форматі. Маю спортивну статуру, люблю спорт, люблю активні види відпочинку. Також я чемпіон України з бойового самбо, тому якщо потрібні будуть показати якісь бойові навички або каскадерські трюки в кадрі, із радістю виконую це самостійно. Також, якщо потрібно буде для ролі опанувати якусь нову навичку, якою на даний момент часу я не володію, із радістю опаную її та виконую в кадрі. Я дуже активний, драйвовий, люблю працювати в команді, завжди знаходжу комунікацію з усіма. Тому буду радий співпраці, буду радий новим проектам і дякую вам за увагу. Па-па!